Вітаю вас на 24-му уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І давайте починати. Де ми сьогодні? Ми сьогодні з вами на етапі, який називається виконання проекту або executing phase. Це той етап, найдовший етап, де проект, все, що написано в документації, починає оживати. І на минулому уроці, давайте почнемо з повторення, на минулому уроці ми розглядали Scrum-артефакти. І ми говорили, що це артефакти – це те, що допомагає чітко бачити мету, прогрес та результати. Це, грубо кажучи, і своїми словами, те, що можна пощупати, побачити, оцінити. Да? Значить, і які в нас є артефакти? Це продуктовий беклог, це список всіх задач, які треба для того, щоб реалізувати проект. Спринт-беклог – це список задач на певний проміжок часу. Нагадую, що спринт – це короткий проміжок часу, який використовується у скрамі для того, щоб, скажімо так, спланувати обсяг роботи і показати в кінці даного проміжку часу якийсь результат. І інкремент – це, грубо кажучи, оце якраз результат роботи, що команда зробила за спринт. Це те, що це частина готового функціоналу, який вже можна показати, протестувати, поклацати. Це може бути кнопка, це може бути функціонал завантаження фотографії, це може бути можливість додавати продукти, товари до кошику в корзині і можливість оплатити. Це все інкремент, це щось вже готове. І що ми ще подивилися? Що весь беклог складається з юзер-сторісів. Юзер-сторіси або користувацькі історії. Весь беклог продуктовий або беклог проекту. Юзер-сторіси – це такі короткі описи, грубо кажучи, такі хотілки, що треба, щоб було зроблено. І вони мають певний спосіб написання. Я, як користувач, хочу мати змогу фільтрувати машини за коробкою передач, тому що я вмію їздити тільки на автоматі. От наші user stories. Короткий опис, що має бути зроблено. Всі user stories розбиваються на більш дрібні задачки, які називаються тасками, або ж задачами, або завданнями. Ці завдання – це вже щось конкретне. Якщо я говорю user stories, я, як користувач, хочу мати можливість фільтрувати за коробкою передач, то, коли ми говоримо про задачу, то буде задача звучати трошки по-іншому. Буде написано: розробити функціонал для фільтрації автомобілей, додати до фільтрації можливість вибору різних типів коробок передач. Тобто задачі будуть більш чіткіші, і вони якраз для того, щоб команда технічних спеціалістів точно розуміла, що треба зробити. Всі юзер-сторіси мають свої критерії прийняття, тобто це список, за яким user stories буде вважатися готовою. І кожна задача має свої definition of ready та definition of done. Кожна задача, definition of ready до задачі – це список, такий чек-лист пунктів, без якого задача не може взятися в роботу командою технічних спеціалістів. Ну, до прикладу, технічний спеціаліст не може взяти в роботу задачу, якщо немає дизайну. Бо як він придумає, як має виглядати ота кнопка у вас для користувача? Вона має бути квадратна, вона має бути кругла, сіра, фіолетова, я не знаю, ще якась в правому углу, в лівому, в середньому углу. Тобто, як він без дизайну вам зробить цю кнопку? Ніяк. Так от, якщо задача, один з критеріїв definition of ready, критеріїв готовності до того, щоб технічний спеціаліст брав задачу, якщо є критерій по дизайну, то спеціаліст скаже: нема дизайну, ребята, я задачу не беру. До побачення. І definition of done – це ті критерії, по яким задача вважається готовою. Зазвичай її може нам установити замовник чи продукт-оунер, тобто за якими критеріями він прийме виконання цієї задачі. І ми рухаємося далі. Ми сьогодні будемо розглядати події у Scrum. Значить, друзі, ваші конспекти дістаємо. Будемо записувати, будете записувати, або методички. Тому що таким чином ви краще запам'ятаєте, краще пройдете цей курс, засвоїте, легше вам буде підготувати до співбесіди і потім легше це все реалізувати на практиці. Події, слово події – це те саме, що зустрічі. Це там, де ви збираєтесь. Просто в скрамі своя термінологія. І зустріч-подія. Просто так собі і запишіть, що це те саме. Просто вам треба записати, вивчити термінологію як подія. Подивимося, що таке спринт-пленінг.
як підготуватися та проводити, що таке оцінка беклогу, методи та види оцінювання і, як зазвичай, підсумки та теми для самостійного опрацювання. І погнали! Значить, події у Scrum. Ще раз, подія, записуйте, тире, зустріч. У скрамі зустрічі або події – це заплановані зібрання команди, які допомагають забезпечити ефективну комунікацію, синхронізацію роботи, а також прозорість та контроль над процесом виконання проєкту. Так, пам'ятаєте, ми з вами проходили, що таке філософія та методологія. Здається, це був 8-й урок. Так от, тоді я казала, що філософія – це щось розмите, а методологія – це щось дуже чітке. Це щось таке покрокове, прям прописано, що треба за чим робити. Так от, Scrum – це методологія. І все, що прописано в даній методології, це якби покроково, що треба робити. І так от, ось ці от зустрічі або події – це план, що треба робити в рамках скраму. Якщо ми будемо працювати по канбану, там зовсім по-іншому, там немає таких зустрічей. Якщо буде по waterfall, там буде по 3-му. Якщо ви візьмете ще якусь 5-ту методологію, там буде по 5-му чи по 4-му. От наразі все, що в нас в скрамі, а скрам ми розглядаємо, тому що 80% проєктів по скраму і більшість з вас, хто слухає цей курс, будете працювати по скраму, тому ми і його і вибрали як методологію для ведення нашого віртуального проєкту. І давайте подивимося. В скрамі виділяють 4 основні події, і я додала ще одну додаткову 5-ту. Коли ви будете гуглити і дивитися, до прикладу, додатково щось читати, скоріше, може десь ви знайдете це, а десь, може, не знайдете. Я її навмисне додала, тому що, до прикладу, в моїй практиці ми це робимо постійно, прям постійно, без цього не можна. І ми цю зустріч 5-ту робимо. Вона, як буде, є неофіційна. Тобто, в більшість скрам-джерелах буде прописано ці, а десь, може, ви знайдете ще 5, а може буде і прописано. Коли я готувалась до уроку і шукала, то я в основному бачила ось ці 5. Потім я почала розбиратися, ось ці 4. Потім, коли я почала розбиратися з 5, тому що вона в мене є в практиці, а я з вами ділюсь практичними, як це все на практиці працює, то я подивилася, що її виділяють як додаткову 5. Значить так, планування спринту, одна з подій, одна з зустрічей, команда планує задачі на спринт, визначає цілі та створює план, як рухатися. Daily Scrum – це після того, як оце планування пішло і запустили перший спринт, то на Daily Scrum команда збирається кожен день на 15 хвилин на обговорення виконаної роботи. Спринт-рев'ю або демо – це в кінці спринта ми демонструємо замовникам, що було виконано. Ретроспектива спринта – це ми з командою аналізуємо, що було прекрасно, що було паршиво. І робимо висновки, як рухатися далі. І Backlog Refinement – це дзвінок, де ми, грубо кажучи, оцінюємо задачі. Зараз ми в цьому уроці пройдемо детально ось ці 2 зустрічі. Всі інші в наступних уроках. Значить так, будемо дивитися про Sprint Planning і уточнення Backlog Refinement. Значить, що таке Sprint Planning? Пам'ятаємо, як взагалі працює спринт, як взагалі працює Scrum. Що Scrum – це короткі ітерації, які повторюються один за одним безкінечно довго. Якщо ваш проєкт 3 роки, то 3 роки ви будете повторювати ці ітерації. І перед кожною ітерацією, перед кожним таким повтором треба напланувати, що робити в цю ітерацію. Візьмемо, до прикладу, ваш спринт 2 тижні, і вам треба напланувати, які задачі ви будете робити протягом 2 тижнів. Це є спринт-пленінг. Планування спринту – це зустріч, яка проводиться перед кожною ітерацією, щоб визначити мету ітерації та розробити план для її досягнення. І в спринт-пленінгу ми працюємо з такими 2 артефактами, як продуктовий беклог та спринт-беклог. Продуктовий беклог – це величезний список user stories, які прописані і містяться в вашому беклозі проєкту, і там їх нескінченна кількість, стільки, скільки треба, щоб проєкт був виконаний. Ці user stories можуть додаватися, можуть змінюватися, ними в основному продукт-оунер управляє. Якщо не продукт-оунер, то замовник. Якщо не замовник, не то ви, але з допомогою замовника, тому що ви можете туди вносити все, але замовник вам розказує, що там має бути. І другий артефакт – це спринт-беклог. Це якраз те, що нам потрібно. Ми з продуктового беклогу маємо вибрати в спринт-беклог список задач, які будуть реалізовані протягом спринта. Так от, на цій зустрічі команда визначає завдання, які будуть реалізовані протягом наступного спринту. І ці всі завдання знаходяться в беклозі спринта. Тобто ось це продуктовий беклог. Це всі юзер-сторіси, які мають бути виконані, щоб проєкт реалізувати.
А ось Sprint Backlog – це вже user stories, які розбиті на задачки, і вони, їх там така кількість, яка треба для конкретного спринта. Ну, до прикладу, спринт 2 тижні, у вас там може бути, не знаю, 6 задач, у вас, наприклад, 1 розробник, 15 задач, у вас там 3 розробника. Тобто, залежить, наскільки велика ваша команда, там буде якась певна обмежена кількість задач. Ну, ті, які ви зможете виконати протягом 2 тижнів, якщо ми беремо 2-тижневий спринт. Хто в нас на цій зустрічі? Product Owner, Scrum Master і команда розробників. Product Owner, що він робить? Він говорить, що ми маємо включити в цей спринт, надає пріоритети, говорить мету, що має бути в кінці. Scrum Master, він планує та організовує цю зустріч і переконується, щоб всі люди, вся технічна команда розуміли, що має бути в кінці, і щоб вони розуміли, про що кожна задача. І команда розробки – це якраз команда технічних спеціалістів. Нагадую, що якщо це в нас класичний скрам, як воно має бути в ідеалі, як воно по факту часто буває, що оцієї людини немає, цієї людини немає, і є замість цих 2 проєктний менеджер. Єдине що, якщо проєктний менеджер совміщає це все, він є скрам-майстром і він же бере пріоритети. Але ви самі з потолка не можете взяти пріоритети, що робити за чим. Ви маєте перед спринт-пленінгом піти до вашого замовника і запитати: замовник, а що ти хочеш, щоб у нас було в кінці наступного спринта? Що це має бути? Це має бути функціонал додачі товарів у кошик та змога оплатити? Чи це має бути додаткова сторінка, де ми будемо різдвяні товари розміщувати? І він вам каже: ні, давайте ми спочатку кошик зробимо. І такі: окей. Тобто ви пішли, уточнили, ви взяли на себе роль продукт-оунера, пішли до замовника, уточнили, а далі ви берете на себе роль скрам-майстра і потім це вже все організовуєте. Тривалість зустрічі, спринт-пленінг зазвичай, тривалість спринту зазвичай від 2 до 4 тижнів. І є таке правило, дивіться, кількість годин необхідних для планування спринту, тобто для цієї зустрічі, у 2 рази перевищує кількість тижнів у спринті. Тобто, дивіться, якщо спринт на 1 тиждень, тоді зустріч у вас 2 години, 2-тижневий спринт 4 години, спринт 4 тижні 8 годин. Це приблизний орієнтир, приблизний. Тобто ви можете, все залежить від кваліфікації вашої команди. Може ваша команда настільки вся досвідчена і все знає, що їм вистачить там півгодини і все проговорили. Це орієнтирні такі години, скільки може становити ваша зустріч і займати. Я пам'ятаю, ми колись робили спринт-пленінг, у нас годин було 8, мабуть, було. Я пам'ятаю всіх розробників, які були повністю вижаті. Вони нічого не хотіли, вони мене проклинали, але нам треба було це зробити. Це була така важкувата історія. Це я зараз до того приклад, який не дуже гарний в практиці. Тут написано, що ми так можемо робити, але якщо взяти на практику, бідні ці хлопці, чесно. Хлопці, чого кажу, бо в мене була команда розробників хлопців. Може бути і дівчата, не знаю, як буде у вас. Тоді я це на своєму кейсі говорю. Що ми робимо на цій зустрічі? Перше, тут немає цього першого пункту. Спочатку вам треба її організувати. Вам треба розуміти, що вам перед кожним спринтом у вас буде така зустріч. Ви збираєте всіх людей, чи ви через Google календар, через Teams, не знаю, назначаєте, закидуєте всіх туди технічних спеціалістів, продукт-оунера, якщо він у вас є, чи замовника, якщо він там хоче приймати участь. Зазвичай на практиці це часто буває, що проєктний менеджер і технічна команда. Все. Поки ви проєктні менеджери-новачки, у вас буде ваш наставник і технічна команда. Далі ви вже все розберетеся, як працювати, будете ви і технічна команда. Якщо беремо правильний скрам, то я вам розказую, що там продукт-оунер, скрам-майстер. Якщо ми беремо, як воно в більшості в реальності виходить, то це проєкт-менеджер і команда. Значить, що ми робимо на цій зустрічі? Визначаємо ціль спринту, яку команда має досягти. Тобто, ви кажете: друзі, своїм ребятам технічним: друзі, дивіться, в кінці спринта ми маємо поставити оце. Кошик для покупок має працювати, сторінка з сайтами новорічних товарів вже має бути. І люди і замовник має змогу клікати новорічні товари, додавати їх в кошик, і вони мають додаватися. І ви кажете: оце має бути в кінці. Всім ясно? Да, вони кажуть: всім ясно. Визначаємо тривалість спринту. Зазвичай це ви перший раз зробите. Ви, якщо перший раз кажете так, що ви рухаєтеся по 2 тижні, то можете потім так і продовжувати. Можливо,
Можливо, ви спочатку визначите, що ви рухаєтесь по 2 тижні, потім подумаєте, що це вам 2 тижні мало, потім зміните на 3, як хочете. До прикладу, в мене зараз проєкт, де ми рухаємося по 2 тижні, і, як на мене, то це якийсь короткуватий спринт. Ну, в мене просто така історія, що у нас багато вимог, не завжди є чітко до кінця вони визначені, і в мене таке відчуття, що я один спринт-пленінг і проводжу. Тільки спринт-пленінг і рефайнмент, уточнення цих всіх задач. І наразі мені здається, що це маловато, я би поставила 3 чи 4 тижні. Але все залежить від проєкту. Ви просто маєте розуміти, що може бути 1, 2, 3, 4 тижні спринт. Тому ви собі визначили, давайте, до прикладу, візьмемо 2. Далі, задачі з продуктового беклогу переносимо до спринт-беклогу, тобто пам'ятаємо, да, ми уточнили у замовника, чи там продукт-оунер уточнив у замовника, які пріоритети, що перше, що друге, що третє. Далі юзер-сторіси розбиваємо на задачки. І переносимо до беклогу спринта. Визначаємо критерії готовності до задач Definition of Done. Тобто це список до кожної задачі, за якими параметрами задача буде готова. Тобто, якщо у нас там, до прикладу, написано в задачі розробити функціонал кнопки, кнопка називається «Додати в кошик». Ми зараз про товари, які додаємо в кошик, ну, на якому сайті, да? Розробити функціонал кнопки «Додати в кошик», там, і бла-бла-бла, щось там дописати. Тобто, одна з критерій готовності, тобто, буде така, що при натисканні на кнопку товар має переміститися в корзину, ну, в кошик. Це буде одна з критерій готовності. Обговорюємо кожну задачу з командою. Всі люди мають розуміти, що ми будемо робити. Оцінюємо це. Зараз ми подивимося, що таке сторіпойнти. Оцінюємо задачу в сторіпойнтах чи годинах. Нащо нам це треба? Сторіпойнти, зараз почекайте, через слайд ми це подивимося. Нащо нам треба взагалі оцінка? Тому що у вас спринт має ліміти 2 тижні. 2 тижні – це 14 днів, це 10 робочих днів. В 10 робочих днів залежить, скільки у вашій команді людей буде якась певна кількість годин. Правильно? Так от, щоб ви знали, яка кількість задач може туди влізти в ці години, вам треба їх оцінити. В годинах чи в сторіпойнтах. Зараз це подивимося, в годинах, думаю, все ясно. Да? Якщо в нас однотижневий спринт, і в нас в тижні 40 робочих годин. Так от, 41 година вже туди не влізе задач. А от 40 годин задач туди влізе, тому ми їх і оцінюємо. Додаємо завдання, пов'язані з рефакторингом, виправленням багів. Ми на попередньому уроці це дивились. Ні, на уроці через один. Ми дивилися всі задачі, які є в беклозі. Так от не забуваємо, що в спринт ми їх додаємо. І далі ми вирішуємо, хто які завдання буде брати. Я нагадую, що Scrum – це самоорганізована команда, там спеціалісти всі. Кожен відповідальний за себе, і вони розбирають задачі відповідно до того, хто в чому компетентний, і відповідно до, не знаю, рівня сеньорності, і хтось з спеціалістів меншого рівня буде брати легші задачі, хтось з спеціалістів вищого рівня буде брати важчі задачі. І у нас те, що я говорила, у нас це додатковий мітинг, про який я казала, оцінка беклогу, беклог refinement. Значить, ось тут я вам сказала, що нам треба оцінити задачі, тому що в спринт однотижневий максимальна кількість годин влазить 40. Тобто за 45 годин задач туди не влізуть, бо у людини є 40 годин роботи. Так от, ці оцінки ми робимо або перед спринт-пленінгом, або на окремому мітингу, який називається Backlog Refinement. Ну, ось, грубо кажучи, це він і буде, цей мітинг, Backlog Refinement. Це мітинг, це дзвінок, де команда технічних спеціалістів оцінюють задачі. Є 2 види, як можна оцінити. Складність задач, типу складна, менш складна, більш складна, суперскладна, або в годинах. Коли ми оцінюємо складність ось так от відносно, це називається сторіпойнти. Значить, дивіться, до прикладу, невелика кількість сторіпойнти – це відносна величина, яка використовується в скрамі для того, щоб оцінити задачі по їх складності. Багато сторіпойнтів – це суперскладна задача, мало сторіпойнтів – це
Легка задача. Друзі, це завжди я розказую, будь ласка, записуйте, бо вас це на співбесіді буде запитувати. Про сторіпойнти будуть точно запитувати. Ось зараз записуємо. Значить, сторіпойнти – це не є прямою мірою часу, а відображення загального відчуття складності завдання порівняно з іншими. Коли ми оцінюємо в годинах, то це все просто. Одна задача 3 години, буде друга 6, третя 12. Значить, на цьому дзвінку, крім оцінки, давайте так, по порядку, що ми робимо? На цьому дзвінку User Stories ми розбиваємо на короткі, на менші задачі, і потім ці всі менші задачі ми оцінюємо. Тут я б написала, уточнюються вимоги, визначається, чи всі є необхідні критерії для роботи з ними. Тобто, коротше, User Stories розбили на детальні задачі. Ті задачі, по яких все ясно, все зрозуміло, не треба доуточнювати у замовника, що має бути зроблено. Команда сідає і оцінює. Як це буде? Як це зазвичай? Так, як це зазвичай робиться? Зараз уважненько слухаємо, бо можна цей приклад брати собі в роботу. До прикладу, ми працюємо в годинах. Моя команда. Як ми робимо? Я працюю онлайн. Якщо б я працювала офлайн, грубо кажучи, те саме майже було б. Ми робимо через Google дзвінок. Всі люди присутні. Я демонструю екран і показую їм задачу. Зазвичай я User Stories вже сама розбиваю наперед на задачі, і на цей дзвінок я приходжу вже з розбитими завданнями. Якщо User Stories дуже-дуже технічна, тоді ми робимо це на дзвінку разом. Я кажу, друзі, дивіться, тут така є технічна історія, давайте будемо її разом розбивати. І я демонструю екран, і ми разом розбиваємо. Так от, до прикладу, я демонструю цей екран, читаю цю User Stories, команда технічних спеціалістів думають, вони розбивають її на завдання, я ж записую це все, і ці всі люди бачать це на екрані. І далі починається оцінка. Як ми робимо, до прикладу, оцінку? Самий простий спосіб, який ви теж можете брати на собі. Ми зачитуємо задачу, всі люди розуміють, в рамках цієї задачі там треба зробити функціонал додавання товарів в корзину, тобто при клікові на кнопочку «Додати в кошик», товар має переміститися в кошик. І ми її обговорюємо. І я говорю, давайте будемо оцінювати. А потім в Google Meet, знаєте, там є таке віконечко, де писати можна текст. Так от, я нарахую 3, 2, 1, і на слові 1 всі технічні спеціалісти в то віконечко скидують свою оцінку. І оцінка може бути різна. Якщо вона плюс-мінус однакова, хтось написав 3, хтось написав 4, хтось написав 5, я беру середню 4. Взагалі завжди береться середня оцінка. Ми беремо 4 і ставимо для цієї задачі, що вона буде 4 години. Якщо оцінка дуже сильно різниця, наприклад, один спеціаліст написав 4 години на задачу, інший 10, тоді ми проговорюємо, чого так. Чого людина думає, що 4 години, а чого інша людина думає, що 10 годин. І після того, коли це все проговорено, вже спільно якось договорюється, яка буде оцінка по цій задачі. І це, я зараз вам розказала свій приклад, як в мене зараз це, і ми оцінюємо в годинах. Тепер зараз подивимося про сторіпойнти. Як оцінювати у сторіпойнтах. Але зараз, перш ніж перейдемо до цього, давайте розглянемо, чим воно відрізняється, сторіпойнти від годинах. Години, дивіться, години використовуються для оцінювання невеликих і добре зрозумілих завдань. А сторіпойнти використовуються для оцінки відносної складності, обсягу роботи або невизначеності задачі. Тобто, часто буває таке, що вимоги по задачі до кінця невідомі. Вірніше так, вони відомі, але не в глибину. Тобто, до прикладу, якщо ви будете таку задачу розбирати, що вам треба додати на сайт Google карту, щоб замовник щоб користувач при натисканні на якийсь ресторан одразу переходив на Google карту і бачив, де він той ресторан знаходиться уже в Google. І, до прикладу, у вас є команда, яка ніколи не робила такий функціонал, і вони не знають, це важка задача чи не важка. Так от, для таких задач ви краще використовувати сторіпойнти, тому що ця задача до кінця не визначена, ніяка людина з вашої команди її не робила. А інша задача, про те, що я розказувала, що треба додати кнопку, додати до кошика, кнопка називається, щоб при клікові товари переміщались в корзину. До прикладу, таке вже ваші робили розробники. І вони можуть вже точно сказати, ця задача буде 5 годин.
А от те, що вони не вміють, як Google карту приєднати, оце буде невизначеність, їм там треба десь подумати, їм там треба десь погуглити. Розумієте? І сторіпойнти найкраще підходять для таких задач. Але, дивіться, друзі, коли ви будете скрам-процес ваш налаштовувати, вам краще одразу визначитися, що ви хочете, чи в сторіпойнтах вести скрам, чи в годинах. Бо і так це буде важкувато. Зараз поясню чому. Зараз ми розберемо це, а потім поясню чому. Значить, я думаю, зрозуміло, сторіпойнти, коли в нас є невизначеність. Сторіпойнт базується на порівнянні. Команда визначає, яке завдання складніше чи простіше від іншого. Тобто інтеграція Google карти і вашого сайту, вони можуть оцінити, що це складне, а кнопку додати і функціонал, щоб товар переїжджав до кошика, вони можуть написати, що це легке. І сторіпойнти, вони не прив'язані до часу, що дозволяє уникати обговорень про швидкість окремих членів команди. Тобто, коли у вас є години, ви можете моніторити, як люди ваші працюють. І хтось, до прикладу, швидко, ви бачите там в дні 8 годин, задача на 6 годин. І хтось, до прикладу, цю задачу, яка оцінена на 6 годин, робить другий день. І ви такі думаєте, другий день пішов, вже мало бути закінчено. Тобто ви можете вже причепитися до того, що людина швидко не робить. Да? А ось в сторіпойнтах не дає вам такої можливості, бо воно відносне. І це це плюс. Значить, години ми подивилися, що використовуються для оцінювання зрозумілих задач, дозволяють точно визначити час і сказати, коли кінець, коли виконання, і можуть бути корисними для довгострокових задач. Тепер те, що я вам сказала, краще на самому початку, коли ви будете впроваджувати скрам на вашому проєкті, ви визначаєте, ви будете в сторіпойнтах чи ви будете в годинах. Чого так? Бо, дивіться, ви берете однотижневий спринт, і в однотижневому спринту 40 годин. 40 годин – це дуже легко. Якщо ви оцінюєте якщо ви оцінюєте всі задачі в годинах, тоді вам дуже легко визначити 40 годин завдань, скільки взяти. Коли ви як робити в сторіпойнтах? Ви, до прикладу, перше планування зробили в сторіпойнтах, у вас однотижневий спринт, в п'ятницю чи в понеділок, у вас пройшов тиждень, ви подивилися, скільки сторіпойнтів ви закрили в кінці тижня, до прикладу, 50 сторіпойнтів закрили на кінець тижня. Тоді на наступний спринт ви теж будете планувати задач на плюс-мінус 50 сторіпойнтів. Якщо у нас однотижневий спринт, ви будете на кожний тиждень планувати на 40 годин задач і на 50 сторіпойнтів. Тому, якщо ви хочете і то використовувати, це буде якась каша-малаша, я не впевнена, що це взагалі реальна історія. Тому що у нас є лімітовані проміжечки часу, чи двотижневий спринт 80 годин, хай буде повні. То якщо ви будете якусь одну величину оцінювання, тоді вам буде простіше. Так, і яким чином працюють сторіпойнти? Значить, дивіться. Є різні такі ігрові методи оцінювання, одна з них Planning Poker. Ви почитаєте на домашнє завдання більше методів, я зараз вам в 2 словах розкажу, що воно таке. Planning Poker. Кожен учасник отримує набір карток з числами. Якщо ви працюєте онлайн, то є Planning Poker онлайн, тобто не треба фізично роздавати карточки, а можна просто це онлайн зробити, там кожен буде теж так само брати собі карточки, але це онлайн. Кожен учасник набір карточок з числами Fibonacci. І там числа будуть 1, 2, 3, 5, 8, 13 і так далі. Ви демонструєте, наприклад, ви розказуєте, про що це задача, а далі, коли ви теж можете казати 3, 2, 1, чи якось не знаю, готові до оцінювання, і всі кажуть, не знаю, приготувались до оцінки, ви щось маєте сказати, і всі люди мають відкрити карточку. Хтось буде показувати 1, чим менше число Fibonacci, тим легше задача. Хтось буде показувати 13. І вони всі, наприклад, у вас є 3 чи 5 технічних спеціалістів. І кожен з них в один той самий час витаскує карточку. І потім обговорюється. Ви берете середню оцінку. До прикладу, витащили 3 у вас спеціаліста, витащили 2, 3, 5. Ви середньо берете оцінку 3, сторіпойнтів на задачу. А якщо у вас витаскують оцінки 2, 3,
і 13, от тоді це вже питання, хто там хоче набрехати. Тоді вони мають проговорити між собою, чого одна людина думає, що це цілих 13 сторіпоінтів, тобто, що це супер важке, а інші дві людини думають, що це 2 сторіпоінти чи 3 сторіпоінти. Після того, як вони проговорили, вони дійдуть до якоїсь одної оцінки. І ви таким чином кожну задачу оцінюєте, і в кінці ви маєте якусь загальну кількість сторіпоінтів. Ну, наприклад, 60 сторіпоінтів. І ви подивились, ага, минулий спринт, верніше не так. Попередній спринт, який самий перший, ви зробили планування, оцінили їх і в кінці спринта проаналізували, наскільки сторіпоінтів ви закрили той спринт. І, до прикладу, ви там закрили його там на 60 сторіпоінтів. Да? То в кожний наступний спринт ви будете знати, що треба брати вам плюс-мінус 60 сторіпоінтів. Завдань на 60 сторіпоінтів. Інший метод t-shirt sizing, як розмір футболки. Це так само, тільки тут у нас числа Fibonacci, а тут розмір XS, S, M, L. XS дуже маленька, це маленька задача, XL дуже велика. Коротше, ви можете почитати на домашні завдання, яким чином оцінювати в Agile в сторіпоінтах. Ну, мабуть, ось цей буде Planning Poker, самий такий популярний. Так, або ж в годинах. Друзі, це собі зараз запишіть. Дивіться, Agile говорить про оцінку в сторіпоінтах, що, пам'ятаєте, да? Agile – це методологія, а в методології є все чітко прописано, як має бути. Оцінка в годинах можлива, але коли ви будете дивитися прямо про Agile, то він пропагує сторіпоінт. Ви собі це теж запишіть, буде співбесіда якась, будете з таким відповідати чином. Ви, коли будете вже працювати, ви самі визначитесь. Може, ви вже прийдете, у вас там вже скрам-процеси всі налаштовані, і ваш наставник сам вам розкаже, як ви працюєте. Він скаже, ми граємо тільки в Planning Poker, ми оцінюємо в сторіпоінтах, якщо хочеш, можеш ще попрактикуватися з іншим методом, до прикладу, з цим t-shirt sizing. Це, може, ви прийдете в компанію, там вже все налаштовано, ви просто цю теорію знаючи, вже просто її будете приміняти. Або, може, ви прийдете в компанію, там ще нічого немає, ви перший проєктний менеджер. Тоді ви будете все налаштовувати. Тоді ви можете зі своїм наставником проговорити, як ви хочете, щоб ми працювали, скрам вели в сторіпоінтах чи в годинах. І ви будете це вже все самі налаштовувати. Так, на цьому все. Давайте зробимо підсумки, що ми сьогодні проговорили. Ми проговорили, що в скрамі є події. Події – це те саме, що зустрічі. Подія-зустрічі. Ви записали, запам'ятали. Є таких 4 головних події і 5, якби додаткова. Планування спринта. Ми плануємо задачі на поточний спринт, визначаємо цілі, проговоримо, що має бути в кінці. Значить, давайте ці 3 пропустимо. Давайте просто зараз записуємо, що вони є Daily Scrum, Sprint Review, Sprint Ретроспектива. Просто запишіть, ми їх пропустимо. Зараз наступні 2 уроки, це якраз про ці зустрічі. І Backlog Refinement, уточнення беклогу, розбиття задач та оцінка їх, та пріоритизація. Вистановка пріоритетів, яка задача має бути перша, яка друга, яка п'ята, і оцінка. Значить, оцінка проводиться під час мітингу ось цього оцінювання або перед плануванням спринта. Задачі оцінюються за складністю, якщо ми готовністю до включення у спринт. І ми оцінюємо або в сторіпоінтах, якщо ми про складність, або в годинах. Яким чином проходить спринт-пленінг? Перше. Мета яка? Визначити, що має бути в кінці, яка його ціль, до чого ви маєте прийти. Хто там у нас є в спринт-пленінгу? Продукт-оунер. Пояснює пріоритети і задачі. Скрам-майстер все організовує і дивиться, щоб вся зустріч йшла по скрам-процесу. І команда розробників. Або ж, якщо в нас немає такого класичного скраму, тоді у вас є проєктний менеджер і команда розробників. Що ми робимо на цій зустрічі? Визначаємо цілі спринту, куди рухаємося, переміщаємо задачі з продуктового беклогу до спринт-беклогу, визначаємо критерії готовності definition of done, який список, по якому списку задача буде вважатися виконана. По якому? Що має бути, щоб задачу сказали, що вона виконана? Обговорюємо кожну задачу з командою для того, щоб всі люди розуміли, про що ви, а особливо, щоб переконалися, що всі знають, про що мова, особливо той, хто буде робити ту задачу. Оцінюємо цю задачу в годинах або в сторіпоінтах. Додаємо додаткові завдання, які ми на уроці, якому там 23-му подивились, список всіх задач, список всіх елементів беклогу. Ми говорили про задачі на рефакторинг, на інвестигейшн, баги,
Тобто ми говорили про різні типи задач. І розподіляємо задачі між членами команди. Вірніше, не розподіляємо, вони самі розподіляють. Хтось каже, я візьму цю, бо в мене є в цьому досвід, а хтось інший каже, я візьму ту, бо я вже з таким працював, а хтось третій каже, от, ця легка, я її візьму. І в результаті спринт-пленінгу беклог має деталізовані задачі, і ми готові починати працювати над спринтом. Що на домашнє завдання? Є в мене стаття на сайті «Покрокова інструкція для проведення спринт-пленінгу». Зараз я вам вивожу ті статті, які є на грудень 2024 року. Якщо ви дивитеся це відео колись вже в майбутньому, тоді, можливо, кількість статей більша. Ось таку прикріплю вам посилання на ось таку от статтю про сторіпойнти. Також у мене є стаття про нульовий спринт в Agile. Такий неофіційний термін, подивіться. Там я детально описала зі своїми практичними якимись там порадами, подавала. Я думаю, що воно вам могло би пригодитися. Що ще? Тут у мене є про... ви ці вже бачили. Хто читав, той красавчик, хто не читав, почитайте. Тут в нас є поняття філософії Agile, словничок, основні терміни і про Scrum. Ці три статті, до речі, це все такі дуже класні статті при підготовці до співбесіди. Про що ще я вам би рекомендувала прочитати? Про те, як проводити пленінг-покер і взагалі про те, як проводити оцінку в сторіпойнтах. Щоб ви мали собі розуміння, як воно працює. На цьому в мене все. Мій сайт, можна так перейти, можна перейти під відео за посиланням соцмережі, welcome, методичка, платний посібник, детальний конспект всього того, що ви тут чуєте. Дуже крута штука, вона може вам слугувати такою шпаргалкою протягом ваших перших місяців, а то й першого року роботи. Тож, користуємося, скачуємо і протягом того, як ви проходите цей курс, можете використовувати її як робочий зошит. На цьому в мене все. Лайк, підписка, коментар. Коментар, якщо ви людина з досвідом і якщо у вас трошки щоб все по-іншому, поділіться вашим досвідом, як це працює новачкам, людям, які ще не в ІТ, які ще не проєктні менеджери, які ще тільки думають, це буде корисно, а вам прийде в карму великий плюс, бо карма – це така історія, яка працює. Ви даєте щось одне гарненьке в всесвіт, а всесвіт вам видає в рази більше. Це реально так працює. Хто скептик може не вірити, але воно реально так працює. Тому за ваш прекрасний коментар або за тим, що ви поділилися, ті люди, які будуть його читати, вони подумки будуть вам вдячні, і тоді вам прилетить в 2 рази більше. Якось так, дякую всім за увагу, на все добре і буду всіх рада бачити на наступному уроці.